депутатів. Нас турбує зник наш близький товариш Олексій Трофим або Трофимов. Точно не знає ніхто його фамілії. На жаль, ми не знаємо його фотографії. Він зник в неділю увечері. Мав об'явитися в 3 години вночі. Його так і не було. Сьогодні ми маємо середу, вже третій день, як його немає. Ми дуже просимо. Хто, можливо, чув або фамілію, або ім'я, можливо, бачив, можливо, знайомий особисто, тому що телефони не відповідають його. Дуже просимо повідомити нам будь-яку інформацію. А коли можна, які контакти там, чи куди там повідомити? Можна повідомити на телефон, будь-які дані про цю людину можна повідомити на телефон 050-377-0398. Повторю, 050-377-0398. Або, можливо, звернутися в спільне бачення, ми вже знайдемо якось з ними контакти. Дуже просимо, чекаємо на будь-яку інформацію. Дякую.